Едіт та Беннет – звичайне подружжя зі штату Мен у США. Вона архітектор за фахом, він – колишній юнга на кораблі, котрий об'їздив пів світу. Сім'я має власну ферму, вирощує часник, кулінарні трави і чай. А ще у цієї пари спільне хобі. Подружжя популяризує пісні свого народу в усьому світі. Ми тут для того, щоб поділитися американською культурою. Ми звичайні фермери та музиканти з США. Ми дуже раді бути тут і показати вам свою творчість. У репертуарі дуету найбільше стародавніх танцювальних мелодій і так званих робочих пісень. Це те, що американці традиційно співають, коли важко працюють. Окрім того, Едіт та Беннет досконало володіють майстерністю гри на скрипці, гітарі, контрабасі і на банджо. Це музичний інструмент, який походить з Африки. Фолк-музика американська, вона виникла під впливом дуже багатьох культур, тому що багато іммігрантів. І ви, коли слухаєте цю музику, ви можете почути шматочки з мелодій традиційних різних країн. Тобто, і тому вона також дуже, дуже різнобарвна, дуже різноманітна завдяки впливу цих всіх культур. Послухати заокеанську народну музику прийшли й ті, хто відроджує і популяризує український фольклор. Це гурт «Ладовиці». Про американський фолк знають те, що він різноманітний і найкраще представлений у кантрі-стилі. Там немає такої суто американської етнічної музики. Там є латиноамериканська, там є Мексика, тобто ті штати, які от у них воно розвивається. Ось, ну, більший акцент дійсно на кантрі, ось стиль, і, напевно, латиноамериканське. В Україну дует Едіт та Беннета приїхав на запрошення посольства США. У Хмельницькому їх приймала обласна наукова бібліотека. Саме тут у 2012 році відкрився наймолодший в Україні інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку». Зараз завдяки цьому центру «Вікно в Америку» наша бібліотека оновлюється, наша бібліотека і комп'ютери, і нова література про Америку, і про Україну мовами, англійською мовою. Приходять всі, навіть ті користувачі, які не знають англійської мови, приходять сюди, тому що тут зручно, затишно. Усього американський дует планує відіграти концерти у 10 містах, там, де діють подібні інформаційні центри. Хмельницький став першим у їхньому турне. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.